Київські хлопчаки, які вирішили присвятити себе хокею, отримали альтернативу стати не лише соколятами. Свою дитячу хокейну школу відтепер має «Беркут». Головне – бажання грати. Саме такою є основна умова для прийому у дитячу спортивну школу з хокею «Беркут». Створена вона була у січні цього року. Нині тут вже близько 20 гравців, усі 2000 року народження. Варто зазначити, що займаються в школі не тільки кияни, а й приїжджають з інших міст. Бо умови хороші. Як відомо, головною проблемою наших шкіл є брак часу, відведеного для тренувань на льоду. Тут у дітей по 5 повноцінних тренувань на тиждень. Маленьких будут набирать, это уже будут коренные, да, там, воспитанники из Дюшор, Беркут. А мы пока вот по возможности берем, приглашаем. Кто-то приезжает, кто-то нет. Мы перешли, потому что в Соколе было немного тренировок, не давали играть. Оскільки відбирають та запрошують сюди гравців кращих з кращих серед свого віку, то й гідних суперників доводиться шукати за межами України. Ось нещодавно для здобуття ігрової практики команда їздила до Білорусі. Город Брест виграли одну ігру зіграли в нічию. Пінське немного уступили, ребята вже немного подустали. Поки ж головною своєю перемогою вважають запрошення на тренерський місток Вадима Сибірка. Він не тільки відомий у колишньому гравець, ключова фігура київського «Сокола» за часів його золотої ери у 80-х, а й видатний наставник. За 25 років тренерської діяльності Сибірко виховав цілу плеяду іменитих гравців. Для нас це перша перемога. Достойний тренер, на якого ми сьогодні рівняємося, обов'язково прислушуємося до всіх його рекомендацій. Дуже довольний тренером. Тренером просто діти йому в рот заглядають, і ми заглядаємо в рот, тому що він дуже добре веде тренування, дуже добре ладить з дітьми, тобто вони його слухаються з полуслова. Чи варто погоджуватися на пропозицію керівництва школи, Сибірко довго не розмірковував. Адже Київ – рідне місто. Що ж до методів проведення тренувань, впевнений, криком тут не обійдешся. А що на них? Кричати, орати? Це безтолку. Вони повинні розуміти, тим більше вони вже в такому віці, що вони вже повинні розуміти. Что от них требуется, для чего? Очень добрый. Он воспитал многих хоккеистов, но я хочу пойти по тем стопам хоккеистов, которых он воспитал. Стосовно майбутнього розвитку школи, то тут планують зробити набір учнів усіх вікових категорій. Утім, це забігаючи наперед. А ось для команди, яка існує вже зараз, хочуть створити в одній з київських гімназій спеціалізований клас. Тоді навчальний процес можна буде організувати так, щоб не заважати тренуванням. Тож поки що у дитячої школи «Беркут» плани амбітні. Євгенія Золотоверха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».